Я живу я собі по-своєму, хоч за тільки в дресаки. Ні, мамчуку, вскрінь в тему, мама Женя. І мій план, який хоче реалізовувати. Вілька шіла, він не повні, мушу ще за що лялковати. Вас не всім добре спілю. Я музиком ще напавим, кедиш награм вас нам пити. Як своє життя по укладам, зараз кожу сіль на капці. Так мій добре, коли так пише, слухай, щоб тен добрий стан. Почуєш ще знакоміче, ти брак пасання устає. Тільки хтось мій псує клімат, що ти зробить далі з тим. Я не можу ще затримати, чонгле творження пристає. Коли упадам, знову встаю, я з тим дещільніша і не хочу змінять цього вцяля. Так.